Астронавти Міжнародної космічної станції прогулялися у відкритому космосі. Залишити борт станції, щоб замінити деталь у механічному маніпуляторі, довелося. Це велика роботизована рука, закріплена на поверхні МКС. Вона допомагає переміщувати вантажі і обслуговувати інші інструменти на зовнішньому боці дослідницького комплексу. Завершити технічне обслуговування маніпулятора і вдруге вийти у відкритий космос астронавтам доведеться іще 29 січня.